Для майбутнього, для завтрашнього дня.
І що студентський період – це найбільш плідний період для набуття умінь, навичок і знань, які є основою вашого завтрашнього дня. Вітаю вас з цим прекрасним днем. Хай вас буде все так, як хочете ви, так як хочуть ваші батьки, а вони хочуть цього якнайкраще для вас. Будьте щасливі! З Днем студента вас!